припинити цільове фінансування. Воно буде спрямовано на мобілізацію, пересування та розміщення військових частин, облаштування лінії оборони, проведення незапланованих раніше військових навчань і решти. Будуть нові замовлення військові. Буде пріоритетність військовим перевезенням. Це стосується залізниці, аеропорта, автомобільні колони. Буде проведена часткова мобілізація резервістів, укомплектування, умови, розташування. Тобто про те, що зараз я прорахував, я до чого веду? Нічого не зміниться. Буде додаткова охорона на наших стратегічних об'єктах, які ви знаєте, де у нас і як розташовані. Буде організована нашими відповідними службами контррозвідувальна діяльність і багато-багато чого.